По шию у боргах кременчуцькі плавні опинилися в переліку тих, хто не доплачує зарплатню. Про доступність та відкритість міських об'єктів для інвалідів говорили сьогодні у стінах мерії. Кременчук відвідав фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Як у місті сьогодні вітали чемпіона європейських ігор Віктора Вихриста. Тож, з готовністю звітуємо про найцікавіше, це щоденник «Наш час». Вітаю! У зарплатних боржниках опинився регіональний ландшафтний парк «Кременчуцькі плавні», що у цього нині вже комунального підприємства доволі давно геть погано справи з фінансуванням, стало відомо сьогодні на засіданні міської комісії з питань погашення заборгованості. Чому так вийшло, що «Кременчуцькі плавні» опинилися по шию у боргах, запитали безпосередньо у очільниці цього підприємства. Докладніше далі. За підрахунками податкової, регіональний ландшафтний парк «Кременчуцькі плавні» має більше 19 тисяч гривень заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. Але насправді та сума може бути і більшою, припускають податківці. Підприємство не звітує за 2018-2019 рік, не подає звітність зі сплати єдиного соціального внеску і форма ДД про виплату заробітної плати. Тому та заборгованість, яка є, це не остаточна заборгованість. І 24 травня 2018 року направлена заява на стягнення боргу з єдиного соціального внеску на виконавчу службу. Заробітна плата – то не єдиний борг підприємства, є ще й інші, продовжує вже перелік директорка парку. Крім цього, у нас є заборгованість ще по комунальним послугам, борги є перед районною радою. Зі слів Надії Гальченко, у боргах кременчуцькі плавні живуть, починаючи ще із 2016 року. Саме з того часу директорка стверджує, що й сама не отримує зарплатню. Бо 3 роки тому раптом виникли проблеми із фінансуванням. Для існування парку треба, щоб ми фінансувалися з 2 видів джерел. Перше джерело – це районний або обласний бюджет, а друге – це природоохоронні кошти. Але так, враховуючи те, що в нас не було фінансування із районного бюджету, нам виділялися кошти з обласного, більше з природоохоронного фонду. Але на заробітну плату їх не можна використовувати. Після наших численних звертань в 2017 році нас переводять під обласну раду, безпосередньо підпорядкування. Це начебто ми гадали, що вирішить наше питання щодо цієї заборгованості по заробітній платі по інших платежах. 2018 рік пройшов абсолютно, начебто ми думали, в повній співпраці з обласною радою, з департаментом екології, якому були підпорядковані, питання ніяким чином не вирішувалося. Кошти природоохорони виділяються близько мільйона, ми їх використати не можемо на заробітну плату, ми не можемо їх взагалі використати, тому що у нас заблоковані рахунки. Згідно того, що ми не платили в 2016-2017 році, у нас арештовано майно, тобто дуже критична така ситуація. Про причину того, чому раптом парк опинився без фінансування, здогадатися неважко, каже пані Надія, бо вже надто вони ласі, ті просторі мальовничі землі. Територія знаходиться в дуже прекрасному місті, острови. Можливо, то, що нас не фінансував район 2016-2017 рік, це було просто неспроста. Ми чули, які до нас доходили чутки і так далі. Зараз вже регіональний ландшафтний парк «Кременчуцькі плавні» набув статусу комунального підприємства. Після 3 років постійних звернень у різні інстанції парку врешті вдалося привернути до себе увагу обласних чинів. Ще у травні цього року обласна рада мала на сесії виділити кошти на «Кременчуцькі плавні», але сесія тоді не відбулася. Пани-депутати спокійнісінько пішли у відпустки, так і залишивши регіональний парк жити у боргах. Тож, як мінімум, до наступної сесії облради, а то аж до 19 серпня, ситуація із заборгованістю не вирішиться. Підсумувала свою доповідь кременчуцьким посадовцям керівниця парку. Ну і від комунальних парків до інших комунальників. Не теплом єдиним. КП «Теплоенерго» оголосило про намір встановити внески за обслуговування та заміну вузлів обліку. Тож незабаром містяни будуть платити не тільки за обігрів, а й за те, що підприємство порахувало обсяг наданого тепла. Відповідне повідомлення розміщено на офіційному сайті мерії. За ним «Теплоенерго» повідомляє.
Витрати підприємства на заміну і обслуговування вузлів обліку будуть відшкодовувати споживачі і власники приміщень шляхом сплати внесків. Суми різні, залежно від будівлі, і їх вже пораховано. Так, вартість обслуговування лічильника для будинку коливатиметься від 1000 гривень і до 3000. Заміна – 2-3 тисячі на будинок. Обидві послуги обійдуться від 3 до 6 тисяч гривень на будинок і в середньому до 100 гривень з приміщення. Хоча є і такі, де плата буде сягати 1500 з приміщення. У повідомленні підприємства, крім того, йдеться, нарахування та сплата цих внесків здійснюється щоквартально і може бути розстрочена на 5 років або на інший строк за згодою сторін. Оцінити та порахувати, оскільки вам обійдеться підрахунок тепла, можна, ознайомившись із додатками, а подати свої пропозиції варто до 9 липня. Тим часом не відстають від тепловиків і водоканалівці. До тарифів на постачання води і водовідведення додалась і плата за опади. Дощик тепер має свою ціну, а точніше, платити доведеться за те, що опади стікають у зливову мережу. Рядок із платою за утилізацію дощу ми нещодавно побачили в платіжці одного із підприємств. Примітно, що працюють там не шамани, дощ вони не замовляли, поточки вод у зливову каналізацію не спрямовували, але рахунок отримали. Як водоканалівці вирахували, скільки дощової води пішло в землю, а скільки у стік, науці невідомо. Чи всім вони виставляють рахунки за дощ, теж не знаємо. Але у платіжки тепер радимо усім вдивлятися ретельніше, бо разова оплата послуги дорівнює згоді абонента на нововведення. Хоча ідея сама не така вже й нова. Після того, як був введен налог на воздух, ви стали менше дихати? Це возмутительно! Кроме того, вводится новый налог на осадки. За обыкновенный дождь – 100 лир. За проливной дождь – 200 лир. С громом и молнией – 300 лир. Молчать! Ну а доки комунальники беруть гроші за те, що дощ іде, у стінах мерії опікуються іншим, вкрай масштабним одуренням. Скромна персона головного юриста мерії сьогодні опинилась у центрі уваги через виборчий скандал. Мова про директора юридичного департаменту Валерія Мірошніченка, якого журналісти заскочили на написанні програм технічних кандидатів. Невеличкий аналіз передвиборчих програм кандидатів по 146-му виборчому округу, які подаються у форматі Word, засвітив прізвище головного юриста виконкому. Прізвище з ініціалами головного юриста мерії блимає вкрай часто. Тут вам і фейкові «Слуги народу», і дублери. Зокрема, програми Кирила Кузьміна, Віталія Дедюріна, Тетяни Алєксєєнко, Олега Савченка. За усіх них і не тільки, схоже, подбав головний юрист виконкому. Прізвище Мірошніченко можна зустріти навіть у програмі самого народного Юрія Шаповалова. Чи то в нас такі кандидати в нардепи недолугі, що навіть аркуш тексту і годину часу кременчужанам присвятити не можуть, чи то юрист мерії такий заповзятий? Не знаємо. Але більшість ЗМІ схиляються до того, що писав юрист мерії під фейкових кандидатів чинного нардепа. І не тому, що в нього так багато державницьких думок. Ну а далі питання, чи робив він це в робочий час і за чиєю вказівкою. Бо з огляду на повсякденну діяльність головного юриста мерії, політичні заяви і роздача обіцянок – не його пріоритети. Ну і на завершення блоку ще маємо низку інформації. Тепер вже з Ниви оперативної. Доба в місті відзначилась низкою дорожньо-транспортних пригод. Переважна кількість
припала на сьогодні і минула без потерпілих. А ось вечір вчорашнього дня відзначився наїздом на пішоходів. Пригода трапилась по вулиці Кагамлицькій. Водій ВАЗ-2105 здійснив наїзд на двох жінок із дитини. Панянки отримали садна, внаслідок наїзду було пошкоджено і дитячий візочок. Примітно, що горе-водій з місця пригоди зник, але вже під час відпрацювання прилеглої території було виявлено автомобіль учасник ДТП. Наразі в ситуацію розбираються слідчі. Ну і сьогодні зранку на трасі Полтава-Олександрія внаслідок ДТП отримав ушкодження водій автівки ГАЗ-2705. Пригода трапилась о 4-й ранку. ГАЗ рухався в напрямку міста Кременчук. На зустріч виїхала вантажівка. Водій «Газелі» здійснив маневр, аби уникнути зіткнення, але авто таки отримало удар. Внаслідок пригоди автівка ГАЗ перекинулась, водій отримав травму, але від шпиталізації відмовився. Ну і маємо повідомлення щодо дня завтрашнього, яке стане у нагоді абонентам кабельного телебачення «Візит». Цього четверга, 4 липня, через відновлювальні роботи будуть відсутні теле- та інтернет-сигнали за наступними адресами: Гоголя 1А та 3, Тьомкіна 1, 2, 4, Троїцька 1, 2, 3, 21, 23, 33, Коцюбинського 9, 6, 7, 5, 1905 року будинки 1, 2, 3, 3В, 4, 7, Перемоги 25 та вулиця Маслова 29, 31. 1/20 та будинок 44. Просимо вибачення за тимчасові незручності. Це наш час, ідемо далі. Пересуватися Кременчуком без перешкод сьогодні для людей з обмеженими фізичними можливостями, можна сказати, розкіш. Наше місто нині є доступним відсотків на 27, визнає інвалід-візочник, відомий багатьом громадський активіст Костянтин Куск. З одного боку, це мало, з іншого, Костя, як справжній боєць за безбар'єрне життя, пишається і тим результатом. Про доступність та відкритість міських об'єктів сьогодні говорили у стінах Кременчуцької мерії. Життя без перешкод. Не щоб ми консультувалися у Європи, як робиться пандус, а щоб самі європейці приїжджали сюди, в Кременчук, і спрашували, а як ви такий маленький город і зробили так багато доступності по сравненню з усією Україною? Таку свою мрію Костя нам озвучив ще 4 роки тому. До сьогодні здійснитися її так і не судилось. Але маленькими перемогами, які були б неможливі без активної позиції Костянтина, активіст нині пишається. У минулому році я оголосив, що Кременчук доступний на 25%. На сьогоднішній день то 27%. На 2% вже доступність з'явилася. Тротуари є така велика проблема, але там за 28 років, коли нічого не робилося, зараз не починає щось робитися. Тож до повної безперешкодності для інвалідів нашим тротуарам ще далеко. Водночас Костянтин відзначає, ще рік тому скаржився на пішохідний перехід по вулиці Першотравневій 28А, 28Б. Ну а вже сьогодні для інвалідів-візочників він таки став доступним. Навіть коли заходимо на якийсь об'єкт не з капітальним, а не з поточним ремонтом, ми обов'язково там влаштовуємо замість там бортового каменю пандус. Це обов'язково. Більш безбар'єрними для людей з обмеженими можливостями у місті стали соціальні заклади. То, знову-таки, не без втручання самих інвалідів-візочників. Адже, як пам'ятаємо, саме Костянтин неодноразово інспектував пандус, приміром, у тій таки першій міській поліклініці. Лікарні на сьогоднішній день доступні, навчальні заклади. Дуже хочу сказати, що я от був у 19-й школі, то там дуже великий прогрес іде. Там великі зміни, є пандус, який зроблений по усім ДБН. Ця школа намагається бути інклюзивною. Натомість залишається нині у інвалідів і чимало нарікань. Є такі об'єкти, там де дуже важко дістатись. Деякі от банки, установи, да, комерційні установи, то вони там говорять, що у нас вже є пандус, от який є, такий і буде. Перший був бульвар Пушкіна, там скамейки і фонтанчики. Там ж не під'їхати. Там такі бордюри, а пандуса взагалі немає. Вокзал – це перехід зі сторони вокзалу до тролейбусної остановки. Ви, мабуть, ходите в ДДК, то ви, мабуть, бачили, який там пандус. Там взагалі ніяким нормам. І я вже піднімала цей питання і в минулому році.
а вузы ныне там. А они в Тихими так вообще недоступны. Объектов в таких месте, но их, на жаль, сотня, а может быть и тысяч. На міський палац культуры, ну, теж відпрацюємо. Більш того, там зараз буде найближчим часом, сподіваємося, розпочнеться реконструкція бувшого басейну. І буде там скейт-парк. А якщо будуть працювати там будівельники, ну, обов'язково. Когда ты идешь рядом инвалид, и ты проходишь, и пандуса нет, просто туда не заходишь. До речі, на боці саме людей з обмеженими фізичними можливостями нові державно-будівельні норми, які набули чинності з 1 квітня поточного року. Але інша справа, що вони, так би мовити, діють лише на папері. Якийсь гумор по ДБНам цим, тому що вони не виконуються. Якщо не вистачає довжини, раніше достатньо було кнопки виклику, ну, начебто виходять люди, які допомагають або заносять коляску з інвалідом. Ну, ми розуміємо, що це неможливо, це так, кнопка не для чого і не до чого. Зараз є пандуси, невеликою валізою виносяться, а розкладаються на декілька частей, вони алюмінієві, легкі, кріпляться. І тоді людина допомагає потрапити у приміщення. Що примітно, сьогодні у мерії грозяться. Відтепер переводити житлові приміщення у нежитлові для відкриття тих таких магазинів тощо без облаштування пандусу не дозволять. Ми повинні зобов'язувати кожного, кому надано дозвіл на облаштування. Є певні конструкції або там рейкові якісь там підіймачі, які можна облаштувати саме на східцях. Може йому там буде якось задрити сусіди, що в нього є такий відкидний пандус, а в них немає. Якщо ми взяли курс на відповідні вимоги та виконання вимог чинного законодавства. Але, як то кажуть, навіщо далеко ходити? Як пам'ятаємо, можновладці неодноразово пишались, що адмінбудівлю для людей з обмеженими можливостями зробили відкритою та доступною. Але облаштувати пандуси і гордо звітувати – то одне. А дійсно продумати кожен рух чи кожну дію людини на інвалідному візку – то вже виходить абсолютно інше. І з тим наші владники, на жаль, не впорлись. Вона з сопровождаючим. А якщо чоловік сам, Костя – активний інвалід. Якщо чуть не такий активний, то руки почнемо з того, що от уже, тут уже стали. Бар'єр. Я її ділаю на баланс. Далі ми піднімаємо. І тут ми теж стали. Тут теж опять бар'єр. Ви розумієте? От. Бар'єр. Ота чепуха, воно має бути доступно. То сама вона сюди. От маса знакомих інвалідів, які самі, ребята з шейники, коли працюють руки плохо, коли вони сюди можуть заїхати самі, ну от це вже прекрасно. У 1878 році у нашому місті з'явився один із найстаріших навчальних закладів, що нині носить назву Кременчуцького коледжу транспортної інфраструктури. В 1904 році було побудовано корпус, в якому технікум знаходиться і сьогодні. Працівники закладу не можуть згадати, коли в цій будівлі за її понад столітню історію востаннє робили ремонт. А проте деякі приміщення у вкрай жахливому стані. Нині, але на щастя освітян, завдяки допомозі активних і небайдужих, цю проблему, схоже, що вдалося вирішити. Стіни Кременчуцького коледжу транспортної інфраструктури зберігають свідчення про тих, хто навчався у ньому ще на початку століття. Воно й не дивно, адже минулого року навчальному закладу виповнилося 140 років, а будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення. Втім, стіни навчального закладу несуть у собі ще й відбиток байдужості міських та обласних владників. Зверталися до різних інстанцій, до депутатів, до нашої влади міської з проханням допомогти у вирішенні питання ремонту і покращення матеріально-технічної бази. Ну, але, як завжди буває, але. Я не кажу, що вони там відмовляли, десь залишили без відповіді. І от, зовсім, мабуть, втративши надію, звернулися до Геннадія Миколайовича Музики. І вдалося знайти кошти. Гроші, про які говорить пані Ірина, а це 1 800 000 гривень, вдалося залучити завдяки сприянню заступника генерального директора ПАТ КРАС Геннадія Музики, який знайшов потрібні контакти та від самого початку і до кінця опікувався виділенням коштів на ремонт освітнього закладу. Ці кошти є урядовою субвенцією з Держбюджету України, і вже до кінця року їх залучать на капітальний ремонт навчального корпусу. Що стосується якоїсь особистості, хто б нам допомагав, чи те ще щось, мабуть, за ці 141 років, мабуть, майже, це вперше. Цільова
допомога у вирішенні питання з ремонтами і з покращенням матеріально-технічної бази. Ми направимо на ремонт актової зали, там і стеля, там і сцена, тобто все. Це і заміна крісел, і встановка мультимедійної техніки, відповідно, у актовій залі. Тобто, ну, більш усучаснено, тому що збираємося купити проєктор, ноутбук, встановити їх правильно, додаткове освітлення зробити, на поліпшення коридорів, ну, і на заміну вікон і дверей. Це і утеплення, це енергозбереження. Сам же Геннадій Музика вважає залізничну галузь однією з найбільш перспективних. Відтак болісно спостерігати за тим, у якому занепаді перебуває навчальний заклад, де готують майбутніх залізничників для усієї країни. На сьогоднішній день в Україні достатньо фахівців, економіки, юристи, бухгалтери, але не вистачає робітничих професій. На мою думку, Україна є транзитною державою, і майбутнє за такими професіями, які дає цей железнодорожний технікум. Якщо ми зробимо ремонт, зробимо привабливий цей заклад, тим самим ми і сюди будемо заохочувати студентів, молодь, яка би йшла вчитися сюди. Ремонтні роботи планують завершити до кінця року. Геннадій же Музика впевнений, саме таким чином мають працювати держкошти на благо громади. Влада на всіх рівнях, починаючи від місцевої, закінчуючи обласною, державною, не має права знехтувати цю проблему. Я думаю, це не поодинокий учбовий заклад, який нуждається в допомозі. Це наш час, ми продовжуємо. Вже другий рік поспіль ветерани АТО повертаються до мирного життя завдяки активному відпочинку з родинами і друзями. Одним із найбільш популярних видів відпочинку у них стали сплави на байдарках вдень і навіть вночі під пильним оком досвідчених туристичних інструкторів. Подробиці нещодавнього нічного сплаву знає Альона Маліченко. Після війни на Сході, де життя просякнуте адреналіном, багатьом колишнім атовцям важко адаптуватися до мирного життя. Відтак починають шукати його знов у повсякденності. І як це не прикро, найчастіше рятівником стає алкоголь. Як згадує Юрій Крамаренко, сам у минулому атовець, тому й виникла ідея реабілітувати ветеранів АТО завдяки активному відпочинку. Коли спілкуєшся з людьми, розумієш, що їм потрібно. От. І ми побачили проблему – це адаптація учасників бойових дій в суспільстві, що з цим щось треба робити, витягувати їх з того стану, в якому вони знаходяться. Сім'ї рушаться, з війни хлопці приходять вже іншими зовсім людьми. От. І виникла така ідея створити вихідні за містом. За минулий рік сформувалася команда однодумців з колишніх військових і цивільних, які обрали просту ідею для відпочинку. На вихідні сім'ї та друзі виїжджають із задушливого міста у лоно природи. Цьогоріч прогулянки на байдарках розпочали з нічного сплаву. Відпочивальники сплавлялися на пслі по відкритій воді, а з настанням сутінок перейшли у плавні. Останні викликали неабиякий захват, адже байдарки пропливали між тонкими лазами в очереті, поміж численними корчами і під заваленими деревами. Як запевняє Юрій Крамаренко, такі перешкоди неабияк гуртують людей. Дуже сподобалось, коли почались перешкоди. І це настільки об'єднало команду, дуже добре, що там було дерево, під яким треба було, байдарка не проходила, а треба було виходити в воду і протягувати її вручну. От. Дівчат клали в байдарки, хлопці виходили, протягували її, і саме на цій перешкоді з'явилася оця... Те, що ми намагаємось зробити на цих заходах – єднання людей. Маршрути сплавів заздалегідь продумують інструктори Володимир Мільченко і Юрій Зоря. Останній не тільки досвідчений мандрівник, що займається туризмом ще зі школи, а за сумісництвом ще й голова Потоківської громади. Як запевняють самі мандрівники, активний відпочинок – це не тільки байдарки. Є ще стрибки на тролеї, подорожі велосипедам і відвідини історичних місцин. Відтак кличуть усіх містян за позитивними емоціями і новими враженнями. Ну і сьогодні до Кременчука завітав фронтмен гурту «Океан Ельзи» і головний політичний голос країни Святослав Вакарчук. Перед тим, як дати великий концерт на Площі Перемоги, музикант, а віднедавна ще й політик, зустрівся із містянами і представниками численних ЗМІ, аби поговорити про нагальні питання теперішнього і майбутнього життя країни. Зустріч знаково проходила біля пам'ятника великому українському кобзареві Тарасу Шевченку –
Кілька моментів зі спілкування у якості анонсу завтрашнього матеріалу вашій увазі далі. Не треба казати, що тобі всі заважають, можна робити щось самому. І моя претензія основна до минулої влади не тільки в тому, що вони могли зробити більше, а в тому, що вони постійно говорять одне, а роблять інше. Так, не все вдається зразу, але є речі, які можна робити. Я пам'ятаю, як мій тато, будучи досить коротко міністром освіти, зробив одну з небагатьох успішних реформ в цій країні, увів систему зовнішнього незалежного оцінювання. Він зробив це через 2 тижні після того, як прийшов в кабінет. Це для мене великий приклад і велика, ну, того, як має бути, як можна робити далі. У стінах школи Олімпійського резерву з боксу сьогодні вітали іменитого кременчуцького боксера – гордість міста Віктора Вихриста. Нагадаємо, на 2-х європейських іграх, що проходили наприкінці червня у Мінську, відразу кілька кременчуцьких спортсменів показали найвищий результат. Золоту медаль здобули легкоатлетка Ольга Ляхова, борець Жан Беленюк і боксер Віктор Вихрист. І ось сьогодні чемпіона європейських ігор вітали у стінах рідного спортивного залу. Медаль Європейських ігор. Какой пробуй? Пробуй. Вище так би. Вище золотой. Потай крові. Здобута медаль та ще й найвищого гатунку на 2-х європейських іграх, певне, і є найкращим свідченням про характер кременчуцького боксера. Адже до Мінська за нагородами з'їхалися кращі з кращих спортсмени з півсотні країн світу. Віктор Вихрист Україну представляв у боксерському турнірі у надважкій вазі понад 91 кілограм. Їхали туди з одним настроєм, желав побідити. На кожен бой настраювався, як на останній. Кожен суперник по-своєму хорош був. Та певне, найемоційнішим і для боксерів, і для глядачів став фінальний поєдинок. На рингу наш боксер зійшовся з представником Франції. Фінальний бой був тяжелим. Думаю, всі це бачили. Так случилось, що в останньому раунді ми столкнулись з головами, я отримав розсечення. Із-за цього судді прийшлося зупинити бой, тому що розсечення було дуже серйозним, великим. По очкам, слава Богу, я виграв. До сих пор, знаєте, така ейфорія. Його не треба сильно мотивувати, він, в принципі, вже сам себе змотивував. І просто як строїмо дом по кирпичику. Як зізнається Віктор Вихрист, емоції переповнюють і до сьогодні. І не лише від перемоги, а й від шаленої підтримки глядачів. Навіть знаходясь в Мінську, боксуючи там, таке впечатлення, що я був вдома. Тому що настільки привітували нас, таке впечатлення, я ж говорю, як будто в рідних стінах був. Настільки нелегким був шлях до мріяного золота. І скільки годин довелося присвятити щоденним тренуванням. Як ніхто розуміють тренери і спортсмени Кременчуцької спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійської. Резерву з боксу. Утром тренировки, вечером тренировки, самостоятельно, если тренер был с другими где-то на соревнованиях, отдавал все свои силы для того, чтобы достичь этого результата. Я четко знаю, что среди тех людей, которые сегодня находятся, молоді, есть тоже будущие чемпионы. Поступайте так, как поступает Виктор, тренуйтеся, займайтеся, любите вид спорта. І хоча бокс в Україні нині представлений досить потужними спортсменами і молоді є на кого рівнятися, для розвитку спорту є що вдосконалювати. Адже окрім ентузіазму і підтримки моральної, необхідно розвивати і матеріальну базу. Не вистачає фанатів серед чиновників, не вистачає фанатів серед влади, які люблять цей вид спорту, які б допомагали, підтримували максимально. Так, да, є люди, фанати, которые немного помогают. Но поймите, их во всей стране там 1, 2, 3. Этого не хватит, потому что у нас очень много спортсменов. Попереду короткий відпочинок і підготовка до нових турнірів. Серед далекосяжних планів – Олімпійські ігри. На даном етапі нужно отдохнуть, восстановиться немного, залечить раны, как говорится. И дальше опять сборы, турниры, будут лицензионные турниры. Нужно основательно к ним подойти, подготовиться. І на даному етапі дуже важливо завоювати ліцензію на Олімпійські ігри. До речі, тренеру кременчуцького боксера у Мінську довелося витримати подвійне емоційне навантаження. Адже окрім підопічного, Олександр Ляховий вболівав і за доньку. Виступала і дочка, тому був такий день, що тут відбоксувало Вітя, тут треба брові
клеїть, тут треба колі біжати. Ще не вляглися емоції після виступу доньки і у Тетяни Ляхової. Емоції, звісно, дуже такі. Ми кричали, да, Назар? Кричали. І ти кричала на весь дом. Да, на весь дом. Як тренер Тетяна Ляхова визнає, найзапекліша конкуренція між легкоатлетами була з господарями других європейських ігор. Були там 100 метрів забіги, потім прыжки в высоту мальчики, в длину девочки, потом копье метали девочки. В общем, белорусы выбрали все такие виды, которые у них самые сильные. Но наша Украина тоже выбрала своих спортсменов, которые все-таки удалось нашим выиграть. Ну, у белорусов это самые как первые конкуренты были. Мы постоянно боролись, то они нас, то мы, то они, то мы. Власне, кременчуцька легкоатлетка Ольга Ляхова здобула золото на дистанції 600 метрів у змішаній естафеті. Фінальний забіг став переможним для усієї команди. Біжати цю естафету, у них 70 балів, і команда Білорусі теж 70 балів, ну, однаково. Причому вони стартують одновременно. Ну, наші как бы сразу захватили лідерство, навіть коли вони були ще в колрумі, коли виходили, а білоруси говорили: ну, звісно, понятно, ви тепер у нас виграєте. Ну, вони вже там здались, вони вже розуміли, що вони програють нашим. Ще один кременчуцький спортсмен Жан Беленюк здобув перемогу у фінальному поєдинку з греко-римської боротьби. У категорії до 87 кілограмів він переміг азербайджанця з рахунком 3-1. Юним спортсменам є на кого рівнятися. Як на сам кінець наголошує Віктор Вихрест, головне – наполегливість і віра у власні сили. Коли є огромне, безумне бажання, тоді багато можна досягти на самом деле. Ну і, звісно, ще потрібна підтримка. На цій ноті я прощаюся з вами. Хай будні будуть яскравими і хай все буде добре у вас та в нашому місті. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Найближчий день у більшості областей України відзначиться відсутністю опадів і комфортним температурним режимом. 4 липня на заході країни, а саме у Львові, попри ясний сонячний ранок, в день на небосхилі з'явиться невелика хмарність. Без опадів. Термометри зафіксують від 10 до 24 градусів тепла. Торгова марка «Гармонія» – твій гармонійний настрій. Кефір нежирний або 2,5 чи 3,5% жирності від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. І детальніше про синоптичну картину на півночі країни. У Києві ясне ранкове небо, вдень заполонять хмари і не зникатимуть аж до вечора. Сонце майже не визиратиме. У столиці на термометрах від 12 до 23 градусів тепла. Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі очікуємо на хмарний з проясненнями день. Синоптики попереджають про надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Термометри зафіксують від плюс 17 до спекотних 29 градусів. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові протягом усього дня переважатиме ясна і сонячна погода. Хмари не затримуватимуться на небосхилі. Термометри зафіксують від плюс 12 до плюс 27 градусів. Щодо погоди у центрі країни. У Полтаві утримуватиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптики прогнозують ясну і сонячну днину. На термометрах побачимо від 12 до 25 градусів тепла. Відчуй справжній смак літа. Скуштуй мармелад, диня та кавун від Gourmand Family. В кожному шматочку солодкий настрій. Gourmand Family.
Далі про погоду на 4 липня у Кременчуці. У нашому місті очікуємо на безхмарний день. Синоптики попереджають про надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Вранці за вікном ясно і сонячно. На термометрах побачимо комфортні плюс 16, плюс 21 градус. У денні години сонце тішитиме своїми променями, жодного натяку на опади. Температура повітря становитиме плюс 23, плюс 24 градуси. У темний час доби небо залишатиметься безхмарним. Стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс 19 градусів.